Центральній виборчій комісії оброблено 97,76% протоколів. Останні результати – далі у випуску. Центральний та Інгульський райони у диму, у Миколаєві горів очерет. Доброго ранку! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Станом на 7.45 у Центральній виборчій комісії продовжується підрахунок результатів президентських виборів. Усього оброблено 97,76% протоколів. Лідирує Володимир Зеленський з результатом 30,26% голосів. На другому місці Петро Порошенко – 15,92%. Третя – Юлія Тимошенко – 13,38%. На Миколаївщині голоси повністю підраховані на 128-му, 130-му та 131-му територіальних виборчих округах. Загалом в регіоні опрацьовано 97,3% протоколів. За кількістю голосів на Миколаївщині лідирує Володимир Зеленський – 40,56%. Як минули вибори та які порушення виявили суб'єкти виборчого процесу, розповів координатор спостереження громадської мережі «Опора» Дмитро Баштовий під час прес-конференції «Підсумки дня виборів на Миколаївщині». Усього на Миколаївщині, за даними окружної виборчої комісії, проголосували 520641 виборець. Це 59,7% від загальної кількості зареєстрованих. За результатами паралельного підрахунку голосів представників «Опори» виділили двох потенційних кандидатів у президенти України, які проходять до другого туру. Це Володимир Зеленський, який набрав за нашими підрахунками 30,1%, та Петро Порошенко – 15,7%. Як ви бачите, похибка – 0,7%. Якраз вона йде 0,7%. Ми можемо також пересвідчитись, коли будуть реальні результати офіційної центральної виборчої комісії, вони не будуть, я вас запевняю, відрізнятись. В кожному результаті вказана похибка. На третьому місці Юлія Тимошенко 13,3, це 0,4%, похибка у Юрія Бойка теж 0,7%, а четвертий результат у нього 11,5%. Серед представлених опорою результатів Дмитро Баштовий виокремив технологічного двійника Юрія Тимошенка, який має результат 0,6 голосів. Нам було важливо зрозуміти, наскільки спрацювала ця технологія двійників. Як ми бачимо, все ж таки вона спрацювала на 0,5%, з похибкою 0,6%, з похибкою 0,1%. Відповідно, як ми побачимо, все ж таки при такому напруженій боротьбі, великому ціні голосу, ці відсотки можуть реально стати фатальними. Ну, тобто ви бачите, і дуже впливовими. На дільницях Миколаївської області слідкували за виборчим процесом півсотні спостерігачів від громадянської мережі «Опора». А якщо коротко характеризувати взагалі порушення день виборів, а порушення були більш ситуативними, вони більше були розрізнені по різним дільничним виборчим комісіям, і ми не можемо сказати, що ці порушення вплинуть на результат волевиявлення або законність взагалі виборчого процесу, що можна заявляти о недемократичності. Плюс системного характеру ми можемо констатувати, що порушень не було. Підрахунок голосів на Миколаївщині триває. На встановлення результатів першого туру виборів ЦВК має 10 днів. Другий тур – 21 квітня. Я наголошую, що оскільки вже вочевидь, що буде другий тур, перед Центральною виборчою комісією стоїть дуже амбітна наступна задача, тому що в часовий проміжуток, який є між підведенням результатів остаточним і підписанням Центральною виборчою комісією протоколу і призначенням вже голосування 21 квітня за вторим туром, є дуже-дуже коротким. Тому ми будемо якнаймога співпрацювати з окружними виборчими комісіями для того, щоб допомогти їм якнаймога швидше опрацювати безпосередньо протоколи дільничних виборчих комісій, скласти свій і приїхати сюди. Світлана Кльосова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Вчора у Центральному та Інгульському районах Миколаєва майже водночас горів очерет.
14:30 до Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області повідомили про пожежу очерету в районі Темводу на березі Інгулу. До місця пожежі було направлено два відділення першої державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю було встановлено, що пожежа на площі 4 гектари розповсюджується в декілька сторін. Існує загроза житловим будівлям. Площа пожежі – понад 40 тисяч квадратних метрів. Для гасіння залучили два автомобілі та 10 рятувальників. Майже в той самий час горів очерет і у Інгульському районі. Біля вулиці Троїцької. Пожежа на площі 5 тисяч метрів квадратних. Залучено дві одиниці техніку 4-ї державної пожежно-рятувальної частини та 10 чоловік особового складу. Протягом кварталу на Миколаївщині зафіксовано 103 пожежі на відкритій місцевості. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. В цьому я передаю слово нашим чарівним ведучим нового дня Тетяні Макушевій та Ірині Федоровській. Наступний випуск новин дивіться рівно о 8:30. Не перемикайтесь. Розглядуємо.